ручку бучу, не ось так зверху, а як ручку. Ми нагріваємо лише дьобик, тобто там, де він гострий, можна помацати пальцем, він там гострий. Нагріваємо його до вогню, нагріваємо і вмокаємо, тобто запихаємо зверху, його кладемо на віск. Він має маленький отвір внизу, а віск від тепла металу розплавляється в місці дотику і попадає всередину. У Центрі науки переселенцям розповідають про традиції та показують техніки розпису курячих яєць. Разом з 5-річною дочкою Уляною навчається розмальовувати писанку харківчанка Анастасія Хайдарова. Дізнаватися щось цікаве, для неї щось нове. Це наша історія, це наша культура, тому це потрібно робити. Юрій Фаленко – переселенець з Луганщини. Я малюю Ісуса Христоса з однієї сторони, з другої сторони – хрест. Ну, напис не вийшовся, ну, малюю трохи не так, як вчили. Так, я трохи малював вдома, я різьбою займався, і вдома там мене Ісуса Христоса зробив собі на стіну. Вчиться розписувати яйце переселенка з Донеччини Олена. Жінка розповідає, писанку робить вперше. Хочеться б, знаєте, символи любові та миру поставити і такої Божої опіки для всього народу, ну і для своєї родини безпосередньо так само. Дуже того хочеться. Вже, ну, всім бажаю миру, бо мир – то є найголовніше, що нам всім зараз треба. На майстер-клас прийшла також переселенка з Донеччини Любов Тимошенко. Жінка каже, для неї це спосіб відволіктися від пережитого. Дуже мені сподобалося, що малюєш, за все забуваєш, думаєш про те, що як гарніше намалювати. Це перше в житті, я її малюю. Я прийшла і кажу, що ж я тут буду робити, я ніколи не малювала, а тепер треба малювати. Ну, щось оце так. Полосочки водимо. Такі майстер-класи проводять для переселенців, дітей з багатодітних родин та сімей військових. Розмальовані власноруч писанки вони зможуть забрати з собою та поставити у святковий кошик, розповідає начальниця управління молодіжної політики Тернопільської міськради Христина Білінська. За її словами, гроші для організації майстер-класів виділили з міського бюджету. Закупили необхідне, аби зробити 800 писанок. Ми розкинули на два заходи, отже ми об'єднали захід сьогодні і завтра, і в неділю. Фінансування було невелике, оскільки банер у нас є, так? Тобто ми тільки докупляли деякі стрічки і яйця, тобто це майже до 7 тисяч гривень. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.